Виставку пам'яті книжкових знаків Ярослава Омеляна незабаром відкриють у Народному домі перемоги. 16 березня о 15-й годині заслужений художник України запрошує усіх поціновувачів екслібрисів. Їх на експозиції планує представити більше сотні. З митцем спілкувалася Лілія Лобур. Виставку автор присвятив Шевченківським дням, адже весь березень в Україні проходить під знаком Кобзаря. Ярослав Омелян живе у світі книжкових знаків. Він створив понад 400 екслібрисів. Четверту частину зі своєї колекції представив на виставці, яка, попри те, що ще не було офіційного відкриття, вже діє у перемозі. Для самого автора ця експозиція – це данина пам'яті видатним постатям нашого краю. Виставка непроста. Це виставка складна і рідко хто знає і орієнтується, тому що це екслібриси пам'яті. Екслібриси пам'яті – то присвячено тим людей, які прославили і загинули, що щось зробили для України, які боролися за Україну, або зробили якісь відкриття літературні, поетичні і так далі. Тут є тут люди. Тут є початок від княгині Ольги до сьогоднішнього дня. Ярослав Омелян каже, нинішній час непростий як для митців, так і для звичайних людей. На його думку, тернополяни зараз менше цікавляться мистецтвом. Є якийсь такий пасивний якийсь настрій, тому що йде війна. І зараз люди є в якомусь такому штопорі. Вони не мають часу ходити на виставки, вони сидять більше коло телевізора, слухають новини. А це їх втомлює, і вони вже менше всього цікавляться мистецтвом. Під кожним екслібрисом коротка анотація. Це результат співпраці художника з його давнім товаришем і земляком Богданом Головином. Звичайно, що біографія, яка є у тому енциклопедичному словнику, там є велика, так? А це треба було коротенько, анотація. Ну, це, правда, то є справа захоплююча, так? Тому що треба в коротких, небагатьох словах, але щоб воно відображало ту людину, який присвятив пану Омелян екслібрис. Виставку екслібрисів Ярослава Омеляна можна переглянути протягом місяця.